виконання завдань керівництва держави та уряду. Прикордонники спільно з представниками митниці забезпечують безперебійний та позачерговий пропуск транспортних засобів, які перевозять пальне. Зокрема, проведено взаємодію з представниками суміжних країн, які також пішли на зустріч представникам України, та також позачергово приймають транспортні засоби, які перевозять бензин та дизельне пальне, також пропускають на виїзд. У випадку виникнення черг на державному кордоні, таким транспортним засобам надається пріоритет у перетинанні кордону з виділенням, в тому числі, додаткових смуг для руху. Мене звуть Ігор. Раніше були черги з бензовозів, я водій бензовозу. На сьогодні ніяких черг немає. Скорочена процедура оформлення до мінімуму. На сьогодні все прекрасно. Запуск транспортних засобів, які перевозять паливо, в випадку накопичення транспортних засобів, які перевозять паливо. Спільно з працівниками поліції здійснюється супровід даних транспортних засобів до пункту пропуску та їх оформлення по окремій смузі руху.